Ой, Тетяна, нагадаю нашим глядачам, що сьогодні якраз річниця, відколи росіяни зайшли і захопили атомну електростанцію Запорізьку. Приблизно о 9 ранку, рівно рік тому, вони сказали, що їхня нічна операція, на жаль, увінчалася успіхом. І зараз ми детальніше почнемо розмову з цього із Петром Котіним, президентом Енергоатому. Пане Петре, вітаю. Вітаю вас. Пане Петре, отож рік, як росіяни тримають під окупацією Запорізьку атомну електростанцію. Скажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація, що вам відомо про ЗАЕС станом на сьогодні через рік окупації? Дійсно, саме зараз, і так співпало, саме в цю мить, все було закінчено на Запорізькій атомній станції рік тому. І вони зайшли, обстріляли з танкової зброї, з кулеметної зброї, і місто Енергодар, і Запорізьку атомну станцію. І уявіть собі, зараз там було багато скла, були вбиті три захисника Запорізької атомної станції, які лежали прямо перед прохідною цією станцією. І весь персонал, керівний персонал станції був вже арештований кадирівцями і Росгвардією. В кризовому центрі атомної станції вони розпочинали фактично заходження своїх військових на територію і фільтраційні свої заходи до персоналу і також до мешканців міста. Фактично з той самої міті ситуація тільки погіршується на Запорізькій атомній станції, окупація триває. На станції перебуває військовий персонал Росії, там перебуває персонал Росатому, військові в різні часи були і Росгвардія, зараз вона залишається, і кадирівці, і ОМОН, і ДНР, ЛНР, представники, і також Росатом, які намагаються захопити Запорізьку атомну станцію. Там у нас залишається персонал, який вірний Україні, патріоти України, і, на жаль, близько 2600 людей підписали ці ганебні контракти з Росатомом під тиском, і вони зараз перейшли на роботу ось в цей Росатом. Але 4,5 тисячі людей на станції, з них 2600 підписали, тобто ще 2 тисячі людей, які патріоти України, це перш за все позиції оперативного персоналу, тобто це люди, які фактично відповідають за ядерну радіаційну безпеку на станції, вони проукраїнські, вони наші. Тобто такий склад людей на Запорізькій атомній станції, як військові російські, які не знають, що вони там творять і перетворюють станцію на свою військову базу. Представники Росатома, які хочуть, намагаються вкрасти цю атомну станцію у України і перевести її повністю під свій контроль. Представники МАГАТЕ, два експерти там зараз знаходяться, дуже довго вони блокували росіяни ротацію цих експертів, майже місяць, і врешті-решт ця ротація сталася. Ось саме присутність цих експертів на Запорізькій атомній станції, вона надає нам надію, що це буде стримувати рашистів від тих дій, які можуть привести там до радіаційної та ядерної аварії. І інформування цих експертів і Центрального офісу МАГАТЕ, також ми отримуємо інформацію, вся мирова спільнота, вона дозволяє нам поки що спостерігати за цією ситуацією і сподіватися, що гіршого там не станеться на сьогодні. Пане Петре, якщо Росатом так активно зараз займається Запорізькою атомною електростанцією, чому їм так і не вдалося перепідключити її до російської енергомережі? Тобто фактично станція зараз ж не виробляє енергії так, як запрограмована. Дійсно, їм це не вдалося, і виходячи з нашого інженерного досвіду, їм цього і не вдасться. Тому що атомна станція, це найбільша атомна станція в Європі, це дуже складний технологічний об'єкт. І для того, щоб включити цю атомну станцію, там потрібен ліцензований персонал, а це ліцензований персонал, як я вже сказав, він більшою частиною проукраїнський.
І тому я думаю, що вони у них не вистачить сміливості взагалі запустити ці блоки, навіть якщо технічно це було б можливо, через те, що персонал, який їм управляє, він називає своїх загарбників свінособаками і прочими словами орки, саме таке цензурне слово з них. І ось це сама психологічна ситуація на станції, а також технічні проблеми, які потрібно подолати для того, щоб підключити станцію. На це потрібен час, на це потрібно дуже багато грошей, і на це потрібен лояльний персонал, який цим буде займатися. Тому я думаю, що вони не зможуть цього зробити. Зрозуміло. Тоді перейдімо до решти українських атомних електростанцій, які зараз працюють і які є фактично основою нашої енергетичної безпеки в цей момент. Але починається весна і будуть планові відключення атомних енергоблоків. Чи прогнозуєте ви, що у зв'язку з цим ми можемо відчувати дефіцит електроенергії? Ну, баланс в енергосистемі планує Міненерго і затверджує Міненерго. Баланс зараз споживання і виробництва електроенергії він складений таким чином, щоб такої ситуації не було. Дійсно, енергоблоки атомні зараз у нас працюють всі. 7750 мегаватт ми видаємо в енергосистему. Всі енергоблоки, я маю на увазі за винятком Запорізької атомної станції, 6 енергоблоків, які відключені, які споживають навпаки електрику від нашої енергосистеми, близько 100 мегаватт на власні потреби. На інші блоки 7750 на нашій контрольованій території, вони всі на номінальному рівні потужності, видають повну потужність в енергосистему України. Якщо ви пам'ятаєте, близько 3 тижнів тому, коли ми включили останній енергоблок після ремонту, 1250 мегаватт було додано до енергосистеми, і фактично з цієї самої міті вже відключень в енергосистемі не було української. Тобто це те, що визначає для нашої енергії, електрики, для нашої енергосистеми один атомний енергоблок, дуже велика потужність, один енергоблок фактично, як ви бачите, вирішує проблему. Зараз ми виробляємо більше 55% всієї електроенергії в Україні, але зараз це великий паводок, і Укргідроенерго включається і збільшує свої обсяги виробництва, і також літній період року підходить, буде сонце, буде вітер. І таким чином, судячи по тому балансу, який на сьогодні є, ми спокійно проходимо з відключенням енергоблоків і поступовим відключенням і перевантаженням один за одним одного, двох, трьох енергоблоків наших атомних станцій для того, щоб ми були готові також повним складом працювати в наступний зимовий період. Ваші слова заспокоюють. Але хочу ще поцікавитися одним моментом. Тут днями повідомляли про те, що Україна до 2024 року повністю відмовиться від російського палива для наших атомних електростанцій. 7 блоків українських атомних електростанцій вже перейшли на американське паливо компанії Westinghouse. Наскільки плавним буде цей перехід і чи нема ризику, що відмовившись від російського палива, буде якийсь оцей лаг часовий, що нам бракуватиме палива? Ви знаєте, тут проблема насправді була вирішена у нас протягом всіх цих років, починаючи з 2014 року. Я дуже вдячний фактично тим людям, які це зробили. А це була спеціальна місія, яка була організована американським урядом, і тут працювали в 2014 році в Україні, і вони видали для нас рекомендацію, що ми енергоатом повинен зробити запас палива на 2 роки роботи. До того ми працювали з КЛС, і така ситуація, про яку ви говорите, вона могла статися, якщо б ця ситуація тривала. Зараз у нас є палива на близько 2 роки роботи, завантаження наших енергоблоків. І це надало нам можливість повністю відмовитися від постачання з перших днів війни і розірвати договори з Росатомом на постачання нового ядерного палива. В той же час у нас достатньо ще і російського палива на наших складах. А сам переход, він триває. Тобто палива працює
конкретно Павлина Збірка, вона працює в реакторі 4 роки. І фактично, таким чином, якщо ви зараз маєте, як у нас, 8 енергоблоків, які працюють на російському паливі, і в цьому році ви розпочинаєте завантажити першу партію туди палива Вестінгаус, то через 4 роки тільки ви можете повністю завантажити реактори, ви вивантажите все російське паливо із активної зони після закінчення повністю кампанії цього палива. Ну, в той же час у нас ще є російське паливо, і, звичайно, ми його також будемо завантажувати, і будемо його зарабатувати, і після того, як цей процес закінчиться. Основне тут те, що ми більше у них нічого не купуємо, і всі контракти, відносини з ними фактично розірвало. Ну, і я так розумію, що ми продовжуємо наполягати на санкціях проти Росатому, хоча в 10-й пакет європейських санкцій вони не увійшли, але робота ж триває. Дійсно так, і фактично указом президента, рішення Національної ради України було затверджено санкції проти 200 компаній, які підлегли Росенергоатом чи пов'язані з Росатомом. І було введено, і також надані були пропозиції для європейських партнерів ввести такі санкції. І також, якщо пам'ятаєте, була резолюція Європарламенту, на жаль, вона не обов'язкова до виконання країнам Євросоюзу, але вона була зроблена, така резолюція Європарламенту, всім відмовитися від співпраці з Росатомом. Відомо, що Росатом отримує від цих зовнішніх контрактів в своїх ядерній сфері близько 200 мільярдів євро на рік. Звичайно, вони фінансують через це також цю військову агресію проти Росії. Чому інші країни поки що вирішують, коли ці санкції будуть вільні, а я впевнений, що вони будуть вільні. Це через те, що дуже багато технологій, які засновані на радянських технологіях, зараз використовуються європейськими країнами. І це реактори ВВР-440 в більшості, але також і ВВР-1000. Звичайно, ці реактори вже не дуже відрізняються від проєкту Сходного, який був російський. Вони там дуже багато, як у нас, вони отримали модифікації і переходу на западні технології, але все ж одно вони використовують ядерне паливо з Росії. Це тільки практично ми, наш тільки приклад, коли ми перейшли на паливо Вестінгаус. Зараз ми також рекомендуємо переходити. Коли вони це зроблять, коли вони це зможуть, тоді, звичайно, вони... Будемо сподіватися, що український приклад буде повторений іншими такими країнами. Дякую, пане Петре, що знайшли можливість до нас долучитися. Петро Котін, президент «Енергоатому», був гостем прямого ефіру.